такий комплект телефонів сьогодні був по річці сплав. iPhone в чохлі лайпрофіту. Людина каже, що не оригінал підробка. Кіоцера. Samsung захищений. І моделька Cat. Старенька вже. Видно, що така вже підуставша, потерта. Цей телефон приймав участь в сплаві, але не плавав. Це лежав в машині, цей так само плавав, але не намокав. І Samsung так само не намокав. Хотів провести краш-тест Kyocera, але наразі не вийшло. Ось такий коротенький відеоогляд.